Перший національний і громадське телебачення презентують. Впродовж останніх кількох років армією керували не патріоти, а проросійські чиновники. Сьогодні, коли ми фактично ведемо війну з Росією, ми не можемо бути впевненими, що у стінах цієї будівлі сидять люди, які з нами на одному боці. Війна за майбутнє України. Час героїв. І час підлості та зради. За кожним злочином, за кожною смертю, за кожним прорахунком стоїть прізвище. І ці прізвища потрібно називати. Фільм Анни Бабінець «Чорний список української армії. Слідство.Інфо». Дивіться у середу, 14 січня о 22:00.